Заходи щодо попередження пожеж на опалювальний сезон 2016-2017 років провели в Сніжках. Під пильним керівництвом провідного інспектора Ставищенського районного сектору Головного управління надзвичайних ситуацій України у Київській області Сергія Розуменка та за участі працівників газової служби енергетиків здійснювалася перевірка всіх видів опалення – пічного, газового та електричного. Жителі села з розумінням поставились до такого роду перевірки. В рамках заходу спеціалісти роз'яснювали сільчанам правила техніки безпеки життєдіяльності. Особливу увагу приділяли одиноким та громадянам похилого віку. До цього заходу долучилася і Сніжківська сільська рада. На завершення потрібно зазначити, що лише спільними зусиллями можна досягти позитивних результатів. Такі профілактичні виїзди служб на місця – це запорука безпеки життєдіяльності громадян. Проте не варто забувати і про власну відповідальність у користуванні опаленням. Потрібно бути максимально уважними і дотримуватись всіх правил пожежної безпеки. Метою відпрацювання населеного пункту, яке ми сьогодні здійснили, це в селі Сніжки, є попередження та недопущення пожеж під час початку опалювального періоду, правильної поведінки при експлуатації пічного опалення, газового обладнання у приватних домоволодіннях громадян. При проведенні цього заходу залучені були співробітники газового господарства, працівники електрогосподарства РЕСУ, народні депутати, вуличні депутати села, також працівники Державної служби надзвичайних ситуацій в Ставищенському районі. При обході домоволодінь громадян було виявлено та усунуто на місці під час даного заходу дрібні недоліки, як по електрогосподарству, так і по газогосподарству у приватних домоволодіннях. Перевірялися домоволодіння громадян, які знаходяться в скрутному матеріальному становищі, люди похилого віку, одинокі та пристарілі громадяни, які потребують допомоги даних служб в обслуговуванні електрогосподарства та газових приладів. Основна маса населення, те, яке ми відвідали жителі села Сніжки, готові до опалювального періоду, недоліки не такі, щоб кричащі. Ну, будемо надіятися, що початок і весь опалювальний період пройде у нас благо, хорошо і без пригод.